На ділянках автошляху Т-0712 Перечин-Свалява у селах Павлово, Плоске та Оленьово підрядник розпочав наносити дорожню розмітку. Це один із завершальних етапів ремонту, який проводять після влаштування нового покриття зі щебеневого стикового асфальтобетону. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, попереду нанесення краєвої лінії, пішохідних переходів та влаштування бар'єрного огородження дорожніх знаків. Маршрут територіального значення відновлюють завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво».